З Оленою Лавренюк сьогодні кіноафішка. Добрий день. Привіт. Українська акторка, яка знялася в фільмі, який скоро вийде в прокат, називається «11 дітей з Моршина». Раз ми вже заговорили за українське кіно, то почнемо з українського фільму «Я, ти, він, вона». Mm-hmm. Правила ти знаєш, дивимося трейлер, обговорюємо, чи пішли би на це кіно. Дуже класна музика. Кажеш, музика класна, це антитіла. Так, так, я знаю, що це антитіла, бо вони теж будуть у Моршинах, я їх пізнаю. У нас так заведено, що на українські фільми всі ходять, незалежно від того, чи сподобався трейлер чи ні. Але якщо відключити те, що це українське кіно. Я, як правило, ходжу з дітьми в кіно, тому вибираємо те, що буде цікаво дітям. Ну, мабуть, такий жанр хочеться подивитись вдома. Повертаючись до того, що це фільм «Я, ти, він, вона», ти на нього підеш? Я піду, тому що я підтримую українське кіно, і мені цікаво. До речі, до дітей. Тут є широкий вибір, оскільки 27 грудня такий святковий час, і всі діти вже на канікулах, і треба їх терміново кудись водити. Є багато варіантів, на що їх водити. Наприклад, Еліот. Олені стають героями, хлопці. Агов, дитяча група тренувалася минулого тижня, малий. Мінімен, ти збираєшся здаватися, коротун? Я ніколи не здаюся, звикай до цього. Бовдури. Вони завжди були бовдурами і бовдурами залишаться. Навіть Санта це розуміє. Санта! Хто вони? Дітки, з якими ти підеш на цей мультик? Так, я вже так зрозуміла. Це мої донечки. Скільки їм років? 8 і 10. А як звати? Поліна і Зоя. Актриси? Ні, чому? Ні, ні. Ким хочуть бути? Поки що не знають, але актрисами вони точно не хочуть бути. І на вибір з 27 грудня є ще один мультик. Ти дракон і можеш літати. Треба вибирати, чи з дітьми підеш і на те, і на те. Ну, з дітьми, я тобі кажу, їм подобається все яскраве, красива історія. Так що я піду і на той, і на той. На мультики у нас стоять зелені галочки. А наступний фільм – «Дублікат». Цей хлопець має клона. Ну, дубліката себе. Мрія багатьох людей. Я теж втомлююся. Не розумію, чому. Ти правий. Джон? Перший раз бачу тебе в день. До вечора? Навряд чи я б пішла в кіно на нього. Я б все одно дочекалась, поки я б змогла подивитись його вдома. Дякую тобі дуже. Дякую тобі. До зустрічі на прем'єрі фільму «11 дітей з Моршина». Так, до зустрічі.